Дендропарк загальнодержавного значення високогірний – найбільший на теренах Східної Європи. Створений 1963 року з метою збагачення дендрофлори в Івано-Франківській області та культивування у наших умовах різноманітних деревних і чагарникових порід світу, які би підвищили продуктивність і цінність карпатських лісів. Площа пам'ятки садово-паркового мистецтва – 124 гектари. Тут акліматизовано 424 види різних рослин. Місце розташування унікальне. У високогір'ї не було такого дендропарку. Я вже сказав, що їх в Східній Європі є тільки три: один у Польщі, один у Словаччині, і це перший у нас на Україні. Важкі дуже умови для росту рослин взагалі. І тому навіть мінімальна кількість, яка виживає в цих умовах, дуже цінні. Тому що в Європі впровадження кожної нової рослини розцінюється як важливе відкриття. Загальна площа цього дендропарку 124 гектари. Він розташований в Бесіцькому лісництві, в скибових органах, по водороздільному хребту, у діапазоні висот від 900 метрів, найнижча точка, найвища точка – це 1300 метрів над рівнем моря. І було за 50-річчя впроваджено 424 види і форм. Перші посадки проводилися в 67-му році, і щороку збільшилися колекції, партії, збільшила партії цих інтродуцентів до 918 партій. Святковий семінар якраз був присвячений історії та особливості дендропарку Високогірний. Науковці згадували, як починалась ця робота, наскільки серйозно проводились ґрунтові дослідження. Ділянку вибирали, щоб були представлені усі карпатські умови для насадження привезених рослин. Тоді й визначалось, як і де вони ростуть найкраще. Науковий супровід ведеться уже 50 років. Відібрана така площа разом виробництво із науковцями розбито на різноманітні секції, з тим, щоб впроваджувати якраз в кожній секції рослинність того чи іншого регіону, наприклад, з Північної Америки чи Східної Азії. І така робота практично проводиться і до цього часу. Дендропарк Надвірнянщини, який, за словами лісівників, є великою заслугою їхніх попередників, називають гордістю Прикарпаття, справжньою візиткою, що демонструє біорізноманіття Гуцульського краю. Найбільший дендропарк Східної Європи на Надвірнянському районі. Високогірне. От ми говоримо, що в Європі немає такого дендропарку. Я ж не говорив, що в мене були австрійці, коли побачили оці проспекти, які ми зараз виготовили до цього, до сьогоднішнього дня, вони були приємно вражені і зараз виявили бажання приїхати подивитися. Тому що у світі дуже цінуються такі речі, які є унікальні. А цей дендропарк якраз є таким унікальним об'єктом. Дендропарк є цікавим з наукової, екологічної і туристичної точки зору. Відіграє чисту роль для науки, для майбутніх поколінь, про те, щоб було видно, що буде з тих інтродуцентів, які привезені з інших держав, з Америки, з Азії, з Європи, що можна вирощувати, що не можна, бо то, що ми чули проблему сихаючих смирічників, і на сьогодні це буде як крок у майбутнє, які дерева лишаться ті, що будуть в майбутньому створювати наші лісові насадження. Представники районної влади, які взяли участь у святкових заходах, відзначили важливість роботи лісівників у сучасних умовах і подякували за допомогу, яку лісгоспи надають соціальним закладам і жителям району. Зараз не секрет, дуже багато підприємств потужних все-таки мають приватну форму власності, а керівництво їхнє далеко в Києві, і до них достукатися практично неможливо. І для того, щоб десь надати допомогу школі, дитячому садку, лікарні, іншим сферам, ви готові завжди надаєте допомогу, допомагаєте, напевно, десь і ризикуєте. За те вам велике спасибі. Святкування ювілею парку продовжили відкриття і освячення будинку лісової пропаганди. Тут планують проводити наукові дослідження, екологічні семінари, курси підвищення кваліфікації лісівників, збори молоді лісотехнічних закладів та товариств. Нове життя дендропарк отримав у 2008 році, коли з обласного фонду охорони навколишнього середовища були виділені кошти на побудову нової під'їзної дороги. Цією справою лісівники займаються і зараз, будують 97 кілометрів лісового шляхопроводу. Обіцяють його випробувати уже до кінця листопада. Також працівники дендропарку упорядкували екологічну стежку. На 7 оглядових майданчиках можна побачити незвичні для Карпат рослини з різних куточків землі. Це клени, берези, сосни, модрини, ялиці та інші. Дендропарк Високогірний – це наукова лабораторія та чудовий пізнавальний об'єкт для шанувальників природи, за яким велике майбутнє.